Вітаю, в студії Ольга Мартинюк. В ефірі новини на ЮА Одеса. Сьогодні Одеський інститут політичної інформації ІПІ запускає передвиборчий освітньо-просвітницький проект ІВІ, яка буде проходити за адресою вулиця Грецька, 1А. IV – це платформа, яка з допомогою важливих суспільно-політичних питань допомагає виборцю краще зрозуміти передвиборчі програми кандидатів та партій. Система співвідносить ваші відповіді з офіційною програмою кандидатів та показує, з ким є найбільше та найменше збіг. Платформа адаптована під мобільний пристрій, планшет, комп'ютер та інші гаджети. Наші кореспонденти відвідують презентацію проєкту. Дізнавайтесь більше із наступних випусків новин. Збірна Одеської області з французького боксу «Сават» завоювала 16 медалей на чемпіонаті України. Змагання проходили серед юнаків, юніорів та дорослих з 7 по 10 березня в Харкові. У чемпіонаті взяли участь спортсмени з 9 областей України. За результатами змагань збірна з Одеської області посіла друге місце. Детальніше далі у сюжеті. Це кадри чемпіонату України з французького боксу «Сават», на якому збірна Одеської області посіла призові місця. Зборна була відобрана на чемпіонаті Одеської області по французькому боксу і составляла 16 спортсменів з різних клубів. Уступили харківській зборній в зв'язку з тим, що ця область була представлена на чемпіонаті України 58 спортсменами. На цих кадрах ви бачите поєдинок Даніїла Малахатки, золотого призера чемпіонату України з французького боксу. У свої 18 років хлопець не тільки займається боксом особисто, а й тренує дітей та дорослих. Тяжелі були поєдинки. Правда, ще раз, це опит. В першому бою зробив один нокдаун, теж сильний, хороший бій був. Второй бой теж думав, надіявся на нокаут, але теж зробив у другому раунді два нокдауна, дуже хороші, дуже красиві, але виграв по очкам. Це Юрій Саражан, французький боксер важковаговик. На чемпіонаті України зайняв перше місце. Я залишився задоволений поїздкою. Звісно, головного результату я добився. На чемпіонаті України я боксував з Іваном Козловським. Він сам з Івано-Франковська. Ми з ним зустрічалися. І в 16-му році я у нього виграв. Він тоді виграв по очкам. А в цей раз я виграв досрочно во второму раунді. Вот. А так главное, не знаю, ну, с кем придется драться, с кем буду драться. Задача была поставлена простая – не подпускать к себе. Потому что для того, чтобы нанести удар по высокому противнику, нужно быть очень быстрым. Нужно быстро ворваться, пробить и успеть уйти, чтобы тебе не ответили. Задача перед Юрой была не подпускать к себе, держать его на дистанции, работать серийно и ни в коем случае не лезть в обмен. Ну, ему это удалось. Спортсмен Слободенюк Владислав на чемпіонаті України з Савату зайняв перше місце. Хлопець ділиться своїми планами на майбутнє. Хотілося б з'їздити на світові змагання, тренуватися до такого степені, щоб виступати вже не на Україні, а на світовому, на Європі. Зараз спортсмени готуються до відбору в збірну України з французького боксу. В червні одесити поїдуть на чемпіонат світу з Савату в Туніс. Юлія Лабурак, Ксенія Процепова, Андрій Козюра, ЮА Одеса. 9-10 березня в Одесі пройшов 7-й всеукраїнський турнір греко-римської боротьби пам'яті заслуженого тренера України Костянтина Пульчо. Спортсмени Одеської області завоювали 19 медалей. Переможцями стали Іван Іванов, Богдан Хроль, Кирило Угрік, Олександр Школьний та Даніл Битка. Змагання проходили в спорткомплексі «Університет» за участю 220 юних борців України та Молдови. Наразі це всі новини. Бажаю вам гарного дня, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».